На відверту розмову запрошує містян хмельницький художник Володимир Петровський. В обласному художньому музеї відбувся вернісаж виставки його живопису. Кожне із полотен самобутнє, кожне наче сповідь митця, його ліричний автопортрет у певний життєвий момент. Живопис – це для мене якась емоційна така складова і пишеться тоді, коли в мене є якась емоція. І тут вони в мене зібрані є від достатньо негативних, важких періодів, що переживалося, і досить позитивних, навіть сатиричних якихось моментів є. За першою художньою освітою Володимир Ткач. Зі своїми тканими роботами брав участь навіть у всеукраїнських виставках. Наразі створює мозаїку і вітражі та розписує храми. Мабуть, я тільки ювелірку і ковку ще не чіпав. А так, в принципі, вже майже все попробував. Виставка «Живопис» – друга персональна у творчому житті митця. Кілька років тому у арт-галереї «Квартира» експонувалися поруч із картинами його гобелени. Сьогоднішня експозиція, у якій зібрано майже 30 полотен, тематично досить різножанрова. Тут є натюрморти, ню, портрети, роботи на релігійну тематику і полотна – відголоски подій, що відбуваються у державі. Одні картини насичені фарбою, інші – наче сповиті серпанком. Центральними у творчості художника є тема жінки, яка поєднує у собі вічні цінності. Це материнство, ніжність, красу. Відомий художник Володимир Карвасарний, дядько Володимира Петровського, за творчістю свого небіжа спостерігає з дитячих літ. Каже, перші його роботи були наївними та чистими. З роками почала вимальовуватися головна риса творчого почерку – щирість. Питання техніка, це можна тому навчитися. А відчуттю навчитися просто не можна. Воно або є, або його немає. Фарба, вона нічого не прощає. Якщо людина так мислить фарбами, то так вона і буде мислити. Навчитися можна всьому, але тільки не в тому внутрішньому, самому головному. Виставка Володимира Петровського завершує рік хмельницьких художників у музеї. Проєкт у мистецькому закладі тривав упродовж 2020-го. Щирі та сповідальні живописні полотна Володимира Петровського запрошують переглянути до 27 лютого. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста.